Софія. Дуже вам дякую. Пісня, яку я вам зараз запропоную, принаймні музику цієї пісні ви щодня чуєте на хвилі 101.3 FM. Слухайте програму «Пообідній привіт». Я чую, що тут багато тих людей, які до мене дзвонять, присутні в залі. Отже, у «Пообідньому привіті» цю музику ви чуєте щодня з 14 до 15. І саме сьогодні я вам хочу запрезентувати пісню «Кожна мить». Дзвонить на «Пообідній привіт». Дякую вам, Іра, за підтримку. А оце минулодня атрибутика спеціально для вас. Бо у вас сьогодні і справді великий день. Тож нехай Великдень в душі кожного з нас. Спасибі вам за чудові пісні. Дякую, Олечка. Візьми, будь ласка, туди. Дякую тобі за це. Візьми квіти.